усіх матір Плісецької там сиділа. Дивлюся на ці фотографії. Молоді дівця недавно він написали, знайшли в Івано-Франківській області нові ці заховання. Треба було б Нюрнберзький процес, треба було їх сюди. Правильно. А чого їх не дай Боже краще. Здравствуйте. Слава. Так, хорошо. Олексій. Свято. Приємно. Я скажу народження? Ну. У кого? Ну, якби... Питання. Так? Нічого, я думаю, що ми... Амельці, де наше приймання? Де моя приймання? А ви вирішуєте? Коли вона працює? Вона 23 числа вже буде обговорена. Тобто відкриваємо, і тоді зможемо... Смерть у смерть подала, і тим, що рва життя дарував, Христос воскрес із мертвих, смерть у смерть подала. Ти зеляйся і зеленеме, чи наше іменем поради. Господи, Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Поетом, громадським діячем і художником, академіком. А ми в Чернігові традиції проводимо, а також навіть виступати з промовами. Дозволялося тільки одне – читати вірші Шевченка. Але вірші Шевченка, ви себе поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Хіба це не актуально сьогодні?
хіба не актуально сьогодні його слова «обніміться з братом»? Шевченко – це найвидатніший українець всіх часів. І ми горді, що Україна... ...у саму Москву. Через півдня дружини алергія почалася, очі боліть, там машин 3,5 мільйони автомобілів. Уявіть собі, на тротуарах у два ряди, липи десь вулиці там. І я завжди кажу, коли мені закидають, так Іванову. Росія. В Росії мене питали, як поважаю, люблю російську літературу, культуру, але я не люблю. Неналичу російський імперіалізм. Наші генії, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка, мені здається, я так вважаю. Не тільки кров, яка називається Шевченка. Дай нам Господи, бо коли це найстраніше, найстраніше, то висотно, то спасти немає. Що якраз у ті дні, у ці славетні дні, річниці поховання Шевченка, я був у тих місцях, де він провів 7 років свого життя, де він написав багато творів дуже цікавих, дуже талановитих, де, до речі, відкрив світу казахів. Ми домовилися, у мене були цілий ряд зустрічей в Астані і в парламенті їхньому із українською громадою. Перше, ми домовилися про те, що в Астані ми відкриємо пам'ятник Шевченку. Адже сьогодні цього пам'ятника Шевченку в Астані немає, є в Алматі, в Астані, в новій столиці Казахстану, його немає. І ми домовилися, що докладемо всіх зусиль, вже виділено місце, знайшли, де буде стояти пам'ятник Шевченку, і будемо допомагати його встановити. А так само 9 травня у мене в Пролуках була зустріч з нашим земляком Юрієм Кокєвим, який живе в Москві, і ми спільно домовилися про те, що у Вірменії, у столиці Вірменії, Єревані, так само ближчим часом відкриємо пам'ятник Шевченку, якого теж там, на превеликий жаль, немає. Крім того, під час зустрічі із керівником Євразійського університету в Астані домовилися про те, що в цьому університеті буде відкрито українську кімнату, де будуть у тому числі експонати, які розповідають про життя і творчість Тараса Григоровича Шевченка. Учора мені довелося, і я щасливий, що побував в українській гімназії в Астані, де навчається 138 дітей, дитячий садок, де 25 маленьких українців і україночок ходять в український дитячий садок. На превеликий жаль, там затісно, але ми допоможемо їм розширити цей дитячий садок. І крім того, привіз із собою 8 величезних коробок українських книжок, починаючи від українського букваря і закінчуючи сучасною Василем Шклярем, Шевченком і іншою літературою. Отакий віз в аеропорту привіз цих книжок. Тобто в Астані, де 333 тисячі українців, щоб підтримувати славу про нашого Шевченка, про нашу Україну. Вчора мені також жити в Україні. Остання, до речі, прізвище жіночки цієї Казахстані. Жіночка Даниленко. Сьогодні їй 101 рік. Вона живе в Астані. Наша українка, я з нею зустрічався. Даниленко 101 рік, відбула 8 років в таборі і потім працювала все життя викладачем в Астані. Тобто, треба сказати, що в Астані пам'ятають і цінують Шевченка, і українська діаспора, українська громада почуває себе дуже комфортно. Сьогодні велике свято, бо сьогодні, 150 років тому, був виконаний заповіт Шевченка. На Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, хай там боргіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Ми виконали цей заповіт, і ми повинні цінувати і через століття, через тисячоліття нести оце високо цей прапор, піднятий Шевченком, прапор незалежної України, і тримати його міцно. І коли ви, Дмитро, є відчуття українськості і українства, яку, на превеликий жаль, невдячні оці нинішні покоління не виконують цієї місії, у переважній виконували той заповіт Шевченка. І я хочу, користуючись нагодою, оцей збірник Тараса Григоровича Шевченка, заповіт нащадкам вірші та поеми Шевченка, за умови, коли той, хто хоче отримати цей збірник, продекламує щось із Шевченка. От тому ми її подаруємо. І святом, шановні українці, щоб наша доля нас не цурала. З Богом!
умивається дрібною росою, споконвік умивається, сонце зустрічає, і нема там почину, і краю немає. Браво! Браво! Дайте Василю Василю. Ой, бачу, читай, бігом. Дядуть, читай. Увага! Одіброві отбиваем.